Єгору з Хустського Велятина всього 9, а він вже на рингу, бо останні кілька місяців активно займається кікбоксингом. Секцію з цього виду спорту у селі відкрили півроку тому. Хлопець не зволікав і записався. Зараз він виступає у спарингу «Синій кут» і збирається перемогти. Я займаюся спортом кікбоксингом. Це вид спорту дуже серйозний. Я стараюся перемогти. Зрештою, Єгор таки подолав суперника і переміг у поєдинку. На іншому спортивному майданчику також триває двобій. Однак вже зі змішаних єдиноборств. Юнаки ведуть вже більш запеклу боротьбу один з одним, ніж на рингу. Тренер одного з них каже, це вільний бій. Я сам виходець із тайського боксу, клуб у мене теж тайського боксу. Різниця з кікбоксингом небольшая. Тобто в кікбоксингу б'ють руки, ноги, у нас б'ють руки, ноги, колені, локті і боротьба в стойки. Соревнования – это очень здорово, что проводит федерация, потому как мы сейчас готовимся на чемпионат мира. Два моих парня отобрались в сборную, и нужно проводить как можно больше соревнований, чтобы набираться опыта. Больше соревнований, больше боев, тем ты увереннее себя чувствуешь, и дальше тебе легче, потому что ты уже теряешь, грубо говоря, волнение перед боем. Из-за этого ты показываешь свой максимум. Щодо змагань, в яких юнаки та дорослі беруть участь, так це перший відкритий чемпіонат Кубок Хуста із кікбоксингу та зі змішаних єдиноборств. Загалом учасників грандіозного спортивного дійства понад 200. Серед них представники Закарпаття, Житомира, Львова та Волині. Ми максимально постарались пригласити максимальне кількість учасників, тому ми організували відкритий чемпіонат міста, щоб сюди могли приїхати інші команди з Закарпатської області, також з України, з інших областей. Наша ціль – це розвиття в цілому дітей. Тобто, щоб дітки розвивалися, щоб діти більше займалися фізичною нагрузкою. От наша основна ціль – це розвиття, розвиття дітей. А вже в більш конкретному спорті – там кікбоксинг і змішане єдиноборство. 14 команд приїхало. Ми дуже хочемо, щоб більше в Закарпатській області більше було спортсменів. Із цього десь 80% спортсменів – це закарпатці. До слова, пропагувати спорт та здоровий спосіб життя – мета головних організаторів заходу. А також їх основне завдання, покладене федераціями, проводити і змагання. Ми стараємося показати максимально молодежі, родителям, дітям, що спорт – це добре, що він розвивається в Хусті, в Хустському районі. Ми максимально стараємося. У нас вже є дві команди в Хустському районі – це в селі Велятина і в селі Рокосово. Занимается около 120 человек уже в Кузском районе. Что мешает развитию, это специалисты. То есть их нету. Из-за этого, чем больше будет спортсменов, тем больше будет людей, которые, может быть, захотят тренерскую деятельность, заниматься развитием. Будет выбор. Бойове мистецтво демонстрували спортсмени різного віку і вагової категорії. Усі показали найвищий рівень підготовки. А відбулися бої за підтримки влади міста та району, численних партнерів та небайдужих до спорту. Хороший почерк і дуже, дуже потужний напрямок у розвитку фізичної культури і спорту. Хочу всім вам побажати перемогу і нехай переможе найкраще. Дуже приємно усвідомлювати те, що в нас є такі люди, які працюють з дітьми, які всіма силами намагаються забрати дітей з вулиці. Я вам скажу відверто, якщо б не Аня Романенко, якщо б не Галя Бондаренко і якщо б не Володимир Голуб, цього б не було. Давайте похлопаємо цим трьом, які є генераторами сьогоднішнього свята. Без подяк та нагород на відкритті також не обійшлося, як і без виступів талановитої молоді Хущини. Крім того, не менше присутніх вразили і показові виступи вихованців спортивного клубу «Самурай» із Ужгорода. Завершальним акордом церемонії відкриття чемпіонату став масовий флешмоб від Центру бального, спортивного та сучасного танцю «Еліт» із Хуста. Що стосується результатів змагань, то у командному заліку з кікбоксингу перемогу здобули закарпатські ведмеді село Велятино. Друге місце посів спортивний клуб «Самурай» місто Ужгород. Третім став «Спартак» місто Хуст. Кубок Хуста зі змішаних єдиноборств отримав спортивний клуб «Інфайтер» місто Тячів.